4 кілограми кокаїну вилучили в іноземця в Одеському аеропорту. Інформацію про канал наркоконтрабанди українські правоохоронці отримали від партнерів з ЄС. Під час огляду багажу пасажира, який прибув з Близького Сходу, знайшли два пакунки з кокаїном. Його вартість на чорному ринку сягає 400 тисяч доларів. Тепер спецслужби шукають інших причетних до наркотрафіку.